Мільйон осіб готуються мобілізувати на Росії у межах так званої часткової мобілізації, яку вчора оголосив диктатор Путін. Про це йдеться у таємному 7-му пункті указу президента Російської Федерації. За даними «Нової газети», в адміністрації російського президента не збираються мобілізовувати анонсованих 300 тисяч осіб. Співрозмовник видання повідомив, цифру кілька разів виправляли, але у підсумку зупинилися на мільйоні. План мобілізації настільки сильно хотіли засекретити, що навіть не дали доступу виконавчій владі до повного тексту указу Путіна. Як правило, вона отримує доступ навіть до тих документів, які віднесли до грифу для службового користування. Декілька джерел у Міністерствах РФ повідомили виданню, що указ до них не надходив, і побачити його через систему міжвідомчого документообігу немає можливості.